завершуємо наш інформаційний випуск. За добу на Тернопільщині виявили 9 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У Чортківському районі у селі Долина під час проведення земляних робіт на власній ділянці чоловік знайшов артснаряд калібром 120 мм і ручну гранату F1. В лісосмузі поблизу села Росохач під час збирання грибів місцевий житель виявив 4 артснаряди калібром 76 мм. У селі Заруддя з Барайського району на присадибній ділянці знайшли гранату F1 і в селі Великі Бірки Тернопільського району виявили 2 авіабомби. Частину цих вибухонебезпечних предметів уже знешкодили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 15 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 дітей – 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 9 діток – 3 хлопчики і 6 дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Серпня у Козові на центральній площі відбудеться фестиваль «Козафест». На святі проведуть парад кіз. Також на фестивалі діятиме містечко народних майстрів, де вони представлять свої вироби, розповідає організатор «Козафесту» Володимир Ярема. На цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.